На цю величну красу можна дивитися вічно. Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Обов'язок молодого покоління Державної служби з надзвичайних ситуацій – пам'ятати тих, хто стояв у витоків пожежної охорони. Саме такі нетлінні істини пропагував інтелектуальний брейн-ринг пам'яті генерал-майора Пилипа Миколайовича Десятникова. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проведено інтелектуальний конкурс пам'яті генерал-майора внутрішньої служби Пилипа Миколайовича Десятникова. З нагоди святкування Дня рятувальника серед навчально-наукових інститутів університету під керівництвом заступника начальника курсу капітана служби цивільного захисту Олександра Тютюнника і викладача кафедри гуманітарних дисциплін та соціальної роботи майора служби цивільного захисту Володимира Балябаса відбувся брейн-ринг у веселій інтерактивній атмосфері, де учасники мали змогу позмагатись у знаннях про життя та діяльність непересічної постаті, видатної особистості, знакового діяча пожежної охорони Пилипа Миколайовича Десятникова. За підсумками конкурсу, першість та перехідний кубок здобула команда «Наві» 3-го курсу Навчально-наукового інституту цивільного захисту. За ними у турнірній таблиці розташовувала збірна 4-го курсу і 3-тє місце посіла збірна 2-го курсу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Наш обов'язок – знати тих, кому ми, молоде покоління Державної служби з надзвичайних ситуацій, завдячуємо нашим сьогоденням, сказав капітан команди, переможця Іван Головачук. Дати відповідь на 10 теоретичних запитань. Розв'язати задачу з визначення безпечних параметрів роботи в непридатному для дихані середовищі. Та найцікавіше – практичні вправи. Ось так визначали цього тижня кращу ланку ГДЗС у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Традиційно 20 вересня 2017 року на навчально-спортивному комплексі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулися змагання серед навчальних взводів 4-го курсу «Краща ланка ГДЗС». Під керівництвом заступника начальника кафедри пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт полковника служби цивільного захисту Василя Івановича Луща та науково-педагогічного колективу кафедри. Змагання відбулись у два етапи. Перший етап – це теоретична частина, де команди протягом 3 хвилин давали відповіді на 10 теоретичних питань та розв'язували задачі з визначення безпечних параметрів роботи в непридатному для дихання середовищі. Другий етап став найцікавішим не лише для учасників змагань, а й для численних глядачів – практичні вправи. Відтак, на 5 робочих місцях змагалися на швидкість у таких вправах. Виконання оперативної перевірки, підйом по висувній драбині, в'язання рятувальної мотузки за конструкцію, в'язання подвійної рятувальної петлі на потерпілому, переміщення колеса за допомогою кувалди. Всі вправи виконувались в захисних дихальних апаратах на стиснутому повітрі. Заключним етапом стало оперативне розгортання ланки з пошуком та рятуванням потерпілого. Дана вправа є підсумком набутих знань за 4 роки навчання, адже вона показує знання відділення пожежно-технічного обладнання, виконання оперативної перевірки, порядку пошуку та рятування потерпілого. Відповідно до результатів, перше місце здобули курсанти взводу ПБ-43, друге місце – курсанти взводу ПБ-42 та третє місце – курсанти взводу ПБ-41. Заступник начальника навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, полковник служби цивільного захисту Руслан Володимирович Пархоменко, відзначив важливість підготовки газодимозахисників, привітавши переможців та нагородивши їх грамотами. Які емоції переповнюють команду переможців та що нового ви сьогодні навчилися? Ну, перше, це дуже позитивні емоції, і завдяки постійним тренуванням на підготовці газодимозахисника під керівництвом Василя Івановича Луща ми старались і досягнули першого місця.
Скажіть, будь ласка, з якою метою проводяться такі змагання у нашому навчальному закладі? Ну, традиційно у нашому навчальному закладі, як підсумок вивчення дисципліни підготовка газодимозахисника, ми з курсантами навчально-наукового інституту пожежної техногенної безпеки проводимо такі змагання. Проведення таких змагань – це є в першу чергу підвищення своєї майстерності газодимозахисників при виконанні певних вправ. Вправо, відповідно, на ці змагання підбирається, чи раніше конкурс, такі, які майже відповідають тій оперативній роботі, в якій виконують повсякденні діяльності підрозділи оперативно-рятувальної служби. Відповідно, тут, як бачили, було менше теорії, а більше практики. Тобто курсанти показали свої вміння виконувати ті завдання, які будуть виконувати в своїй майбутній повсякденній діяльності. Дякую. Як цінності та світогляд впливають на ставлення до праці? Таке основне запитання було розглянуто на лекції Удо Мідельмана, відомого спікера-фахівця у галузі права та філософії, професора філософії університету Кінгс Коледж у місті Нью-Йорк, який цього тижня дав відкриту лекцію для нашого курсантства та студентства. Календарні дні невпинно нас готують до свята, до котрого вся університетська спільнота готується вже дуже давно. До 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми готові дивувати вас новими досягненнями та звершеннями, які ви обов'язково почуєте в новому випуску Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. А поки що до нових зустрічей і нехай вам щастить!